Ви ж, що це за історія вашої участі в якійсь групі спільно з росіянами і західними якимись представниками по вирішенню, розв'язанню питання припинення війни? Ви там, я просто про це дуже побіжно бачив, я навіть не знаю, Я розкажу. Так. І, до речі, із одним із членів цієї групи сьогодні мав зустріч з американської сторони. Тому Хто там бере участь? Точніше, будь ласка. Значить, американці, я так розумію. Зараз скажу. Значить, крім офіційного цього такого каналу, який представлений державами, де задіяні там Курт Волкер, Сурков, там час від часу збирається в інших форматах, є неофіційний, непублічний формат, до якого мене запросили від України, ну, як людину, яка має досвід в сфері безпеки, міжнародної дипломатії. Значить, там представлені 4 сторони. Європа, Америка, Росія і Україна. Значить, з боку Росії, ну, перше, що я можу сказати, це була спільна домовленість, прізвища називати не можна. І не через те, що Я тільки країни. Америка, Україна, Росія. І Європа. З Європи хто? Європа там представники Німеччини, Франції, інколи ще бувають Великобританія, але переважно ці. Статус цих людей, називаючи прізвищ, це люди, які працювали на рівні Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ, секретар Ради безпеки різних держав. І прізвища вони попросили через свою чутливість не називати, насамперед Росія і Америка з різних причин. Але завдання – це усвідомлення того, що Мінські угоди не працюють. І вони не дадуть того очікуваного результату, на який всі розраховували. Це перше. Друге, треба знайти шлях, який би дозволив вирішити оце питання російської агресії і повернення втрачених анексованих територій не точково там, на кілька днів чи кілька тижнів перемир'я, а на десятиріччя наперед. От завдання. І в ході цих кількох зустрічей, які проводилися в Європі, ми вийшли на план, який дозволяє це реалізувати. І він передбачає застосування і воєнних механізмів, і поліцейських механізмів, і по лінії Міністерства юстиції, і по лінії інших міністерств, бо там вже є питання екології, там багато чого. Да. Цей план розбитий на фази. А йдеться про Донбас і Крим? Значить, це було принципове, і на цьому я в тому числі настояв. Не буду перетягувати всю ковдру на себе, але це було для мене принципово важливо, інакше я б не брав би участі, тому що, ви знаєте, Мінський процес завершився тим, що Крим здали. Мінськ слово, тобто Крим слово в мінських документах ні в перших, ні в других його немає. Відсутнє. А ті, хто брали участь в переговорах, вони прекрасно знають, вони чули від Путіна. Він сказав, Крим забудьте, об этом навіть розговору немає. І тому мінський формат не передбачає навіть віддаленої контурної траєкторії повернення. І тому перше речення, яке є в цьому нашому плані, як завдання, це Україна має повернутися в межі міжнародно визнаних кордонів станом на лютий 2014 року, включаючи Крим. Крапка. Оце принципово важливо. Мене більш